Свято Водохреща відзначають в Україні, і хоча влада столиці закликала утриматись від масових купань, та частина киян все одно прийшла пірнати у Дніпрі. На пляжі гідропарку людей менше, ніж у попередні роки. Вони почали приходити з 8-ї ранку. Більшість із тих, хто вирішив скупатися попри ймовірність провокацій, пояснили своє рішення тим, що не захотіли відмовлятися від традиції. У нас просто традиція, ми купаємося кожен рік вже дуже довгий час, і для нас це дуже важливо, ми швидесенько раз-раз і по своїх справах на роботу. Оздоровитися – це традиція така, кожного року так. Ми не можемо, приходимо кожний, через день тут займаємося, через день купаємося, круглий рік. Ми не чекаємо 19 січня. Аби максимально убезпечити киян, на території пляжу чергували посилені підрозділи поліції ДСНС Нацгвардії. За спостереженнями правоохоронців, день пройшов без інцидентів. Сьогодні все спокійно, люди себе дуже ввічливо поводять, без резонансних подій, тому все доволі добре. Води Дніпра у гідропарку традиційно освятили. Священнослужителі окропили святою водою віруючих і привітали їх зі святом. Юлія Горбань, Євген Любімов, Укрінформ.